Вітаю вас, шановні глядачі. Тема нашої передачі – особливості укладання договору дарування нерухомого майна. За договором дарування нерухомого майна одна особа, дарувальник, передає або зобов'язується передати у майбутньому іншій особі, обдарованій особі, безоплатно у власність нерухоме майно, тобто дарунок. Особливістю договору дарування є його безоплатний характер. За результатами укладання договору дарування нерухомого майна, право власності на нерухоме майно переходить від даругальника до обдарованої особи. Сторонами в договорі дарування є дарувальник, тобто особа, яка безкоштовно передає у власність нерухоме майно, та обдарована особа, тобто особа, яка отримує безкоштовно у власність нерухоме майно. Також сторонами в договорі дарування можуть бути фізичні особи, юридичні особи, держава у особі відповідних органів державної влади, а також територіальні громади у особі відповідних органів місцевого самоврядування. Договір дарування укладається у письмовій формі та підлягає обов'язковому нотаріальному посвідченню. Договір дарування може посвідчуватись як державним, так і приватним нотаріусом. Для укладання договору дарування нотаріусу слід надати наступний пакет документів – паспорт та ідентифікаційний код дарувальника та обдарованої особи, документ, який підтверджує право власності дарувальника на нерухоме майно, технічний паспорт на об'єкт нерухомості, довідка характеристик СБТІ, яка підтверджує факт реєстрації права власності на нерухоме майно органами БТІ до 1 січня 2013 року, експертний висновок про оціночну вартість об'єкта нерухомості, довідка про склад сім'ї, а також зареєстрованих осіб у разі, якщо предметом договору дарування є нерухоме майно об'єкт житлової нерухомості, тобто квартира або будинок. Документи, які підтверджують факт родинних відносин між дарувальником та обдарованою особою у разі, якщо договір дарування укладається між родичами. Крім того, у разі, якщо нерухоме майно перебуває у спільній сумісній власності і частки між співвласниками не виділені, в даному випадку подається додаткова письмова згода всіх співвласників. Зазначена письмова згода повинна бути нотаріально посвідчена. При оформленні договору дарування обдарована особа повинна сплатити державне мито у розмірі 1% від оціночної вартості нерухомості, податок з доходів фізичних осіб у розмірі 5% від оціночної вартості об'єкта нерухомості, військовий збір у розмірі 1.5% від оціночної вартості об'єкта нерухомості, а також нотаріальний збір. У разі, якщо обдарованою особою є особи першого та другого ступеню спорідненості, а це чоловік, дружина, діти, батьки, рідний брат, сестра, бабуся, дідусь, звільняються від сплати податку на доходи фізичних осіб у розмірі 5% від оціночної вартості нерухомого майна. Дякую за увагу, на все добре.